Українські малі броньовані катери «Нікополь» і «Бердянськ» та рейдовий буксир «Яникапу» залишаються у військовому порту Очакова. Від учора там працюють експерти, які мають з'ясувати обсяги ушкоджень і мародерства, влаштованого російськими загарбниками. Саме через обстеження на борти досі нікого не пускають. Напередодні командувач ВМС України адмірал Ігор Воронченко розповів, що після полону з кораблів зникли навіть розетки з плафонами. І вже сьогодні колишній військовий прокурор України Анатолій Матіос виклав у мережу світлини, зроблені зсередини кораблів. Вони свідчать, судна росіяни повернули розкраденими. Звільнений з полону матрос Бердянська Андрій Ейдер побував на борту свого катера. Він зізнається шокований. Каже, зникли не лише вартісні прилади, а й навіть спідня білизна. Через рік полону вони повернулися. Українські малі броньовані катери проекту «Гюрза» під назвою «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яникапу» Військово-морських сил України після річного утримання в окупованому Криму силами ФСБ знову на підконтрольній Києву території. Я домовився про повернення наших моряків і повернення наших катерів. І нам всім здається, і не просто здається, ми знаємо, що ми праві в цій ситуації. Кораблі та екіпажі Росія мала повернути за рішенням Міжнародного морського суду. Андрій Ейдер – матрос із бронекатера «Бердянь» серед зустрічальників. Саме цей катер торік, 25 листопада, обстріляли російські силовики під час агресивної атаки поблизу Керченської протоки. Як і його корабель, Андрій провів у полоні багато місяців, як і Ейдер. «Бердянськ» повернувся з російського полону. Коли я зайшов та заново все побачив, я згадав ті події, але вони вже позаду. Але це все найголовніше показує цей випадок. Це ставлення тієї країни, до наших людей. Показує те, що українська техніка повернулася розтрощеною. Окупанти брутально демонтували все обладнання та озброєння з катерів. На фото української військової прокуратури видно, що російські агресори вирвали з цих катерів навіть розетки та унітази. Проте найголовніше, переконаний Юрій Бутусов, що через це окупанти отримали доступ до військових секретних технологій, зокрема радіонавігаційного обладнання. Прикро, що діючі короткохвильові станції «Харіс» потрапили в руки росіян. В принципі, Америка нам не поставляє останні моделі радіостанції, але це сучасна радіостанція, яка є на озброєнні армії НАТО, Сполучених Штатів, України, буде безумовно використана для того, щоб це вивчити. Але це не лише намагання отримати технології супротивника, каже Юрій Бутусов. Демонстративне приниження, демонстративна російська агресія, яка зараз, на жаль, не отримує гідної відсічі. Гідну відсіч, можливо, агресор дістане від України в міжнародному трибуналі у Гаазі. Росіяни цього справді бояться, каже адвокат Ніколай Полозов. Не случайно суди були передані фактично за кілька днів до слушань арбітража міжнародного трибуналу ООН по морському праву. І, ну, фактично за 2,5 тижні до зустрічі в нормандському форматі. Нині Україна приступила до слухань у міжнародному арбітражі ООН, які розпочалися саме сьогодні, 21 листопада. До справи долучилися найкращі юристи України та міжнародні дипломати, які мають довести, що прохід 25 листопада 2018 року був мирним і законним, а дії Російської Федерації – брутальним порушенням норм міжнародного права. Дмитро Мороз, Олена Черняєва, Іван Савченко, Спецкор 2+2.